Незабаром на Тернопільщині облаштують 6 нових сучасних приймальних відділень опорних лікарень. Таку ініціативу проявив президент України Володимир Зеленський у рамках програми Emergency 2020. Це відділення невідкладних станів. Сьогодні ми на рівні вже закінчуємо проєктну кошторисну документацію, яка проходить експертизу, і держава виділила для Тернопільської області 48 мільйонів гривень. Які саме відділення? Це є двох рівнів. Це є лікарні першого рівня надання медичної допомоги, це є Кременецька районна лікарня, перша міська лікарня і Бережанська районна лікарня, три лікарні. І три лікарні другого рівня надання медичної допомоги. Це є Чутківська районна лікарня, це друга міська лікарня і наша обласна університетська лікарня. Комплекс робіт включає в себе реконструкцію приміщень, на що виділили близько 10 мільйонів гривень. Окрім цього, для лікарень планують закупити сучасне обладнання. Для лікарень першого рівня це є комп'ютерний томограф і інше обладнання, яке вже, скажімо так, наскільки дороговартісне, так? А для лікарні другого рівня – це аніографічне обладнання, аніограф, далі МРТ і комп'ютерний томограф. Тобто, крім цього, є відповідний перелік ще обладнання, яке сьогодні затверджено Міністерством охорони здоров'я, яке мало би бути встановлено саме в таких відділеннях. Загалом, лікарні добре забезпечені необхідним обладнанням, каже Володимир Богайчук. Проте те, чого ще не вистачає, буде закуплено за державні кошти. Загальна вартість облаштування одного відділення орієнтовно становить близько 50 мільйонів гривень. Завершити ремонтні роботи на деяких об'єктах планують вже цієї осені. Деякі об'єкти планується закінчити до кінця року, тому багато є різних моментів, є співфінансування органів місцевої влади, тобто ми можемо гарантувати, що можливо 2-3 об'єкти буде закінчено ще там жовтень-листопад, а інші об'єкти будуть закінчені до кінця року. Роботи по облаштуванню лікарень Тернополя також здійснюватимуться за співфінансування міського бюджету. П'ятницю на вулиці Руській у Тернополі змінили схему дорожнього руху. На ділянці від універмагу до технічного університету тепер три полоси для транспорту. На вузькій частині Руської, це від бульвару Шевченка до перехрестя Гоголя Богдана Хмельницького, передбачає дві полоси по ходу від політехнічного моста в центр і одна полоса в зворотньому напрямку. Відповідно до цього забрали деякі дорожні знаки. Знак, який заборонений знак, який був біля так званої нашої на вулиці Руській біля Борячка, його зняли і зараз транзит транспортно може проходити по центральній частині міста. В зворотньому напрямку біля універмагу заборонений знак висить, який дає право проїжджати тільки громадському транспорту і таксі. З 22 до 6 ранку відкрита вулиця Руська повністю. Розмітка експериментальна. У відділі технагляду міста зазначають, місяць спостерігатимуть, чи розвантажиться рух транспорту на Руській. Якщо нова схема руху виявиться вдалою, то її зроблять постійною. Наразі розмітку вдосконалюють, аби в жителів прилеглих будинків не виникало незручностей. Зараз питання стоїть в тому, що чому, наприклад, лівий поворот до 26-го будинку по вулиці Руській, розмітка нанесена суцільною. Згідно схеми реалізації дорожнього руху, довжина від пішохідного переходу не може перевиватися в переривості на 22 метри. Праві повороти з заїзду до житлових будинків відкриті. Лівий поворот на даний час зробити буде проблемно. Тому і це от в цьому контексті буде розглядатися питання, як вдосконалити цю схему. Усі роботи погоджували з патрульною поліцією. Крайні дві полоси шириною по 3 метри розраховані на громадський та великогабаритний транспорт. А середня для легкових авто трохи вужча – 2 метри 70 сантиметрів. У п'ятницю 24 липня близько 14-ї години до співробітників Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про закладення вибухового пристрою на колії залізничного вокзалу. На місце події виїжджали усі екстрені служби. З адмінбудівлі вокзалу евакуювали близько півсотні людей. Вибухотехніки обстежили територію та вибухового пристрою не виявили. Невдовзі співробітники Тернопільського відділу поліції спільно з працівниками Чортківського відділу поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Чортківського району, 30-річний чоловік.
здійснив повідомлення про замінування, таким чином вирішив розважитись. Особу затримано по статті 208 та поміщено в ізолятори тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та оголошення підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція статті передбачає покарання від 2 до 6 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Цієї суботи у Тернопільському ставі неподалік каналу у селі Біла потонув чоловік. Витягнули тіло із води відпочивальники, аж потім зателефонували рятувальникам. Вже за 8 хвилин о 17:25 підрозділ прибув до місця події. Рятувальники та медики приступили до проведення серцево-легеневої реанімації, та це, на жаль, не допомогло повернути людину до життя. Зі слів очевидців, загиблий перебував під водою близько 20 хвилин. Рятувальники просять під час відпочинку бути обережними і дотримуватися правил безпеки, купатися лише у дозволених місцях, не відпливати далеко від берега та не лізти у воду на підпитку. У разі чого одразу телефонувати у службу порятунку за номером 101. У Тернополі запрацював благодійний проєкт «Жовтий фартух». Волонтери та усі небайдужі щонеділі роздають гарячу їжу для людей, які опинились у важких життєвих обставинах. Ми з однодумцями, з командою організували на території музею національного визволення Тернопільщини, що на Медовій 5, такий куточок, де розкладаємо жовту палаточку, привозимо, маємо такі великі термоси на 24 літри. Найбільшою проблемою цього проєкту на сьогодні є це донести інформацію до таких людей, які потребують якісного харчування, тому що немає таких прямих каналів, щоб їх повідомити. І поки що це працює як сарафанне радіо. У першу неділю до благодійників на обід прийшли 33 особи. Серед них безхатьки, люди з інвалідністю, пенсіонери, а також сім'ї зі складним фінансовим становищем. Волонтери зазначають, що готові забезпечити їжею і більшу кількість людей. Жовтий фартух – це буде такий символ передачі якоїсь доброї енергії. І ми думаємо залучати різних, як відомих осіб в Тернополі, політиків, артистів, співаків. Адже це такий приклад з великих іноземних міст, де впливові сильні люди знаходять можливість допомогти комусь, навіть елементарно пригостити його їжею. Проєкт буде функціонувати і в зимовий період. Задля цього згодом планують відкрити збір коштів, щоб придбати ресторан на колесах. Де ми там прямо там всередині будемо готувати їжу із віконечка цього автомобіля будемо видавати, тому що потребуючих насправді в місті Тернополі є досить дуже багато. І цей проєкт буде працювати безтерміново. Наразі фінансування проєкту здійснюється за кошти благодійників та волонтерів. У Тернополі побудують ще один бювет. На бульварі Данила Галицького вже сьогодні почались підготовчі роботи. В управлінні житлово-комунального господарства розповідають, новий бювет ставлять насамперед на прохання мешканців та депутатів Східного масиву. Саме головне, розпочалась частина будівництва бювету – це є буріння свердловини. Тому що якісне буріння і якісне виконання робіт будівельних по влаштуванню свердловини дасть можливість забезпечити нормальної, якісної функціонування самого бювету, а також якості самої води. Ми, згідно проєктної документації, плануємо пробурити порядка 100-110 метрів погонних глиб, для того, щоб добратися до того горизонту питної води, який нам необхідний. На усі роботи з міського бюджету виділили майже 1,5 мільйона гривень. Раніше бювети вже встановили на вулиці Юності та бульварі Куліша. Схожі планують поставити на вулицях Глебкого, Лучаківського та Петлюри. Новий теплохід «Сигма» вже курсує Тернопільським ставом. Реновація судна відбувалася 3 роки. Замінили ілюмінатори, перенесли рубку та змінили палубу. Протягом зимово-весняного періоду тривали підготовчі роботи, а вже 29 червня відбувся перший технічний рейс. Цей теплохід буде проходити під канал, верніше в канал, під міст. Ось. І це його буде особливість. Колись це була така розмова у нас, міський голова коли сказав,
такий меседж подав, що було б добре, щоб туди теплоходи ходили. І, напевно, ще з того моменту це почалося пошук, це вже було років 5, напевно. Дякуючи Сергію Віталійовичу, ми так почали це шукати і почали робити те для того, щоб втілити це в реальність. В листопаді місяця 2019 року ми поїхали в Запоріжжя і придбали цей теплохід. На теплоході може розміститися близько 40 пасажирів. Капітан судна розповідає, що однією із цілей використання Сигми є його оренда. Тобто бажаючи без проблем зможуть відсвяткувати визначні події на ньому. Також унікальність судна полягає у його трансформації. По суті, цей теплохід можна назвати трансформером. Тому що зараз ми тут стоїмо, тут поручні підняті. Коли теплохід робить рейс просто по озеру, тому що такі рейси так само будуть, якщо буде необхідність, то поручні підняті, люди можуть собі тут вільно собі заходити, тут собі стояти, там зверху чи на привальних, на цих бокових проходах, чи внизу бути в салоні. Ось. Але в разі, якщо він буде йти під міст, то поручні вони складаються. Ось, тому що, щоб вписатися в габарит висоти мосту, і теплохід проходить під мостом. Вартуватиме поїздка ставом 25 гривень, а із заходом на веслувальний канал – 50. Додамо, у будні теплохід «Сигма» курсуватиме від причалу, що знаходиться біля дитячого майданчика, до веслувального каналу із проходженням під мостом. У вихідні – від центрального причалу по озеру із зупинкою біля дальнього пляжу.